Ну що ж, його? Я не знаю. Я хоче стрічку покажу, адже я її маю. Подивись, та нема цей. Ти знаєш це і сам, бо я тут справжній чемпіон, не вдасться, я нічого не віду. Ти сам сказав, що ти мене не знаєш. Але як стрічку попрошу, ти сам мені покажеш. Так краще виграю її, ти будеш другим, друзяком. Як новим, я стану переможцем конкурсу талантів. Блін, красень. Здається, ви з ним знайомі. Ми з ним не знайомі. Ми з ним не знайомі. Ми з ним не знайомі. А здається, що так. Присягаюся, ні, це очевидно. І так, у цій долині я вперше. І чув, улітку тут класно. Сьогодні стрічка моя, то що вам ще не ясно? Злякались? Ні? Ми з ним не знайомі. Ми з ним не знайомі. Вибач, я щось напевно прослухав. На стрічку цю тобі не можна виграти. Чувак, відомо всім, що це змагання серед молоді. Такі, як ти, нам не страшні, бо ти за старий.